подібно зареєструвати цю рушницю. В руках Василя Пиця – стара рушниця. Її чоловік знайшов тиждень тому на горищі власного будинку. Припускає, це спадок від діда упівця. Вона була схована, там були лежизні лахміття, будемо говорити, і вона в лахмітті лежала. Це гладкоствольна зброя ІШ-54 16 калібру. Здавати знахідку чоловік не хоче, бо вона ще стріляє. І для мисливця зі стажем стане у пригоді, і третім екземпляром у його домашньому арсеналі буде. Тому рушницю чоловік вирішив зареєструвати. За перші дні місячника добровільної здачі зброї до правоохоронців принесли вже більше трьох десятків її одиниць. Не лише вогнепальної, а й холодної. Частина вже непридатна до використання. В більшості випадків знаходить зброю дуже велика корозія, тобто в більшості випадків вона підлягає на знищення. Ну, є випадки, коли зброя є придатною до використання, тоді громадяни можуть за власним бажанням залишити її за собою, але тільки після того, якщо вона є визнана придатною для використання. Все принесене зберігають у міліції до кінця року на спеціальному складі. Туди журналістам не можна. А от насправді цікаві екземпляри правоохоронці демонструють із задоволенням. Цей карабін 1903 року випуску, Австро-Угорський. Більшість знахідок з-під землі, з лісу та з горищ старих будинків. Це таке собі відлуння історії. Зважаючи, наскільки насиченою вона була на Прикарпатті, кажуть фахівці, тутешня земля тримає в собі ще чимало таємниць. Ті ж боєприпаси, ті ж бомби, ті ж міни, які зараз викопують в наших землях, та є в контексті того, що тут відбувалися дуже динамічні історичні події. В тому числі це і стосується і різного озброєння, яке різні військові режими, різні армії приносили на нашу землю. Краще добровільно, аніж примусово, нагадують правоохоронці і додають про кримінальну відповідальність. Якщо не зареєстровану зброю принесете не ви, а знайдуть у вас, болі можна позбутися на термін від 2 до 5 років.